Вітаю усіх, хто до нас приєднався. Ви дивитесь новини «Файного ранку». За добу у Тернополі народилося 18 дітей. В обласному перинатальному центрі матері й дитини, що у центрі міста, народилось 8 немовлят. Це 6 хлопчиків та 2 дівчинки, повідомила акушерка Оксана Острожинська. В пологовому будинку, що на масиві Сонячний, народилось 10 немовлят. Це 5 хлопчиків та 5 дівчаток, повідомила медсестра Марія Савіцька. За словами медиків, усі немовлята – здорові. Сьогодні через ремонтні роботи кілька тернопільських вулиць будуть без світла. З 9 до 13 години не буде електрики на вулиці Новий Світ 42-87, Новий Світ Бічна, Ділова 9-12, Циганська 1-8, приватний сектор. Про це повідомила прес-секретар Тернопільобленерго Наталія Лисак. Шістдесят дітей з малозабезпечених та неблагополучних сімей отримають сьогодні засоби гігієни. Благодійну акцію до Міжнародного дня захисту дітей «Допомога» на відстані проведуть у благодійному фонді «Карітас». У Тернополі її проводять вдруге. У програмі заходу розважальна та фотозони, зони та конкурси, конкурсів та вікторини, танці, майстер-клас з декорування виробів. Малечу розважатимуть аніматори. До проведення заходу залучили також кінологів служби ювенальної превенції, повідомила соціальний педагог Аліна Муц. До Всесвітнього дня створення велоспорту тернопільські рятувальники проведуть велодень, розповідає речник пожежно-рятувальної служби області Сергій Данілін. За його словами, сьогодні працівники служби їхатимуть на роботу на велосипедах, а після обіду стартує велопробіг. Дата вибрана не випадково, адже 31 травня в світі вважається днем зародження велоспорту. Саме тому начальник управління, полковник служби цивільного захисту Віктор Маслей виступив з ініціативою, щоб працівники установи на цей день відмовились від власного автотранспорту та пересіли на велосипеди. Планується, що працівники приїдуть на роботу на велотранспорті, а вже після обіду в рамках фізичної підготовки рятувальники, члени їх сімей, їхні друзі та пенсіонери і ветерани пожежно-рятувальної служби здійснять велопробіг шляхами області. В загальному довжина маршруту буде складати близько 30 кілометрів. Колона велосипедистів стартує від управління рятувальної служби на вулиці Лесі Українки, 6, далі рушить в напрямку Великих Гаїв і до садиби Лісова. Далі вулиця Миколинецька до повороту до тубдиспансеру. Згодом у селі Березовиця звідти колона їхатиме до села Острів, до каплички. Потім Буцнівський міст поверне колона до перехрестя м'ясокомбінату і поїде назад у Тернопіль по вулиці Миколинецькій. Загалом учасники велопробігу проїдуть 24 кілометри. У Тернополі 52 випускників єдиної в області вечірньої школи сьогодні склали перший іспит з державної підсумкової атестації. Вони писали переказ української мови. Більше у сюжеті Любові Гадомської. Це кабінет української мови та літератури у вечірній школі. До написання переказу залишається півгодини. Більшість випускників уже за партами. Тернополянин Андрій Печенюк – найстарший з учнів. Йому 48. Розповідає, шкільний атестат мав отримати ще у 1987-му. Тоді було таке, тій часу освіта не була потрібна, але на даний момент вона часи вертаються, що освіта потрібна, навіть чи за кордон, чи тут. Без освіти зараз нікуди. І тому зараз дуже серйозне, судячи своїх висновків, дуже серйозне своїм дітям, де роблю, їм показую своїм прикладом, що не потрібно, треба все завершувати, закінчувати. Василь Бурось на державну підсумкову атестацію приїхав з передової.
Служити пішов у 2016-му. Каже, через хворобу не отримав атестат про середню освіту. Це ще було у 2009-му, я попав у лікарню і не здав екзаменів тоді. І так прийшов час, потім пішов служити, тепер хочу поступати на військового, а мені треба атестату. Директор школи Мирослава Грицев розповідає, серед учнів, які прийшли на державну підсумкову атестацію, шестеро переселенців з окупованих територій. Є, зокрема, одна дівчинка, яка проживає в Донецьку, але вона здобувала за 9 клас освіту, вона в Дніпропетровську, а в цьому році вона вибрала нашу школу, вона на заочно-дистанційній формі навчання навчається, вона в період сесії прибувала, хоч з труднощами її була, але вона приїхала сюди і складала контрольні, деякі контрольні висилала по інтернету. І вона успішно закінчує, бо вона хоче отримати атестат України. 17-річна Єлизавета Драган каже, поки що українською володіє недостатньо, але хоче отримати атестат. У Донецьку немає української освіти. Я хочу вивчити українську мову, щоб отримати вищу освіту в українському вищому навчальному закладі. О 9.00 педагог-екзаменатор Ольга Віваль оголошує тему та зачитує текст атестаційного твору. Випускники приступають до написання переказу. На це їм виділили 90 хвилин. Результат повідомлять до 3 червня. У цей день учні складатимуть державну підсумкову атестацію з історії України та математики, повідомила директор закладу Мирослава Гриців. Любов Гадомська, Андрій Бодак, новини. Вечірня школа у Тернополі за адресою вулиця Підгородня, 1 працює з 1996 року. За цей час атестат про середню освіту тут отримали понад 1500 випускників. Зараз у навчальному закладі 200 учнів. І на завершення випуску погода. Сьогодні на Тернопільщині хмарно, впродовж дня грозові дощі. Вітер північний від 5 до 10 метрів за секунду. Температура повітря в день від 20 до 22 градусів вище нуля. Повідомила синоптик обласного гідрометцентру Оксана Софінська. У мене все. Наступний випуск новин. Дивіться о 8:30.